Обрали головуючого та секретаря засідання, згодом приступили до вирішення нагальних питань. Їх на порядку денному 7. Висунули делегатів для участі у роботі 22-го з'їзду політичної партії, що відбудеться 21 січня у Києві. Про важливість події розказав нардеп Василь Мельченко, котрий є членом президії політичної ради партії. Історичне для нашої команди, для партії рішення про висування кандидатури Олега Ляшка на посаду, на пост президента України. Я впевнений, що ми донесемо наші програмні речі, ідеї. Наголосив на важливості обрати для обласного осередку і достойного лідера організації. Присутні на засіданні висунули на цю посаду єдиного кандидата – Володимира Шубця, голову міського осередку Мукачева. Той під час особистого представлення наголосив, планує налагодити роботу злагоджену командну. Я вважаю, що будь-який керівник успішний тільки тоді, коли в нього є команда. Я вважаю, що чим більше сильних людей в команді, це говорить про силу керівника. Тому що той керівник, який боїться цільних постатів біля себе, означає, що він слабка людина. Після цього відбулось голосування. Хто за? Врахуйте, хтось, можливо, проти. Проти? Проти, утримались. Утримались. Рішення прийняте. Рішення прийнято одноголосно. Головою Закарпатського осередку парторганізації Радикальної партії Олега Ляшка став Володимир Шубець. Головою обласної організації це достойна людина. На рахунок людей, які сьогодні зібралися, на рахунок команди загальної, ну, можу сказати тільки одне, що це я вважаю, що це буде сама одна з найуспішніших команд Закарпатської області. Проголосували й за заступників організації, обрали склад бюро Закарпатської обласної організації, обговорили робочі моменти, також пріоритетні напрямки, які ставлять собі за мету у роботі. Єдина мета – це покращення добробуту наших людей, кожного українця, кожного мешканця області, міст, селищ, районів.